За дивним збігом обставин нове відділення облаштували на базі магазину, назва якого асоціюється з буремними подіями навколо клубу, інтерес до якого і гравців, що приємно, на щастя, не пропадає. Ось і цього разу на вході до торговельного центру, зрештою, як і в ньому самому, вишикувалася довга черга бажаючих знову близько поспілкуватися, сфотографуватися на згадку та отримати підпис на світлині. На жаль, на випуск календарів цього року коштів не знайшлося від гравця, який за довгий час перебування в команді встиг стати улюбленцем уболівальників як за грою, так і патріотом Дніпра, адже він один з небагатьох, який не залишив його у скрутну хвилину. Місто хороше, я думаю, тут поток людей хороший, центр міста, Мост-Сіті, тому головне, щоб команда була, і болельщики підтримували, покупали атрибутику. Чим більше буде цих болельщиків, тим для всіх нас і для міста краще. Сергій, як і всі попередники, його нинішні і колишні партнери по Дніпру невпинно спілкувався, не тільки відповідаючи на купу запитань, але й виходячи з власного досвіду встигав давати життєві поради, настанови, одна з яких, наприклад, адресувалася юному футболісту, якого він запевнив у тому, що якщо невтомно працювати над собою, то мрії обов'язково збуваються і втілюються у життя. Залишаючи автограф, Сергій неодмінно цікавився, кому він адресує підпис, після чого вже обов'язково виводив літерами відкрави. Така простота і широка відкрита, навіть голівудська посмішка фронтмена Заходу практично нівелювала відстань від маститого майстра до пересічних уболівальників, які зазвичай звикли бачити його з екрана телевізора або у кращому випадку з трибуни стадіону. Подібне створювало бадьорий, гарний і веселий передноворічний настрій, і спостерігаючи за палітрою різнобарвного натовпу бажаючих отримати своєрідну аудієнцію від маститого футболіста, який уособлює до болі рідну команду і клуб, мало вірилося в те, що нині Дніпро перебуває на межі зникнення. Сам Кравченко навіть думки не припускає про те, що таке може статися. Я знаю, що найголовніше – це Дніпр повинен жити. Це вираження. Він повинен жити як клуб і як клуб Дніпр. Вони скільки там розмови ходять, і я сподіваюся, що все буде нормально. Те, що там очки знімають, те, що там перша ліга, я думаю, що до лета нас никто в первую лигу не отправит. Это, мне кажется, по регламенту даже не запрещено. И ну, не понимаю, как это может быть там 31 января или какого в первой лиге. Это, я думаю, невозможно. Поэтому, я думаю, до лета мы будем играть. А дальше что будет? Днепр должен жить однозначно. И дай бог, чтобы все будет нормально. И Днепр будет. Что стало с командой? Тоже летом были разговоры. Это самое главное. Команда есть. Есть болельщики у нее, ходят, поддерживают, и ради этого, в принципе, мы играем. И, ну, и положительно, наверное, все наши победы и ту радость, которую мы приносим этому городу и нашим болельщикам, вот это, наверное, самое главное. И будем стараться дальше радовать болельщиков, как можно больше побеждать. И самое главное, чтобы команда была. Футболисты всегда меняются, уходят, приходят, а команда должна жить.